Учені Дніпропетровська закликають аграріїв не застосовувати отруту. Кажуть, що згодом зможуть нагодувати Європу екологічно чистими продуктами. Хто і як на Дніпропетровщині втілює природне землеробство, дізнавалися деталі. У Дніпропетровську немає жодної земельної ділянки, яка б не була отруєна хімічним добривом. Продукти з такого лану йдуть до вашого столу. Аби припинити знущання над людським організмом, учені нашого міста розробляють нові види землеробства. У 2006 році стартувала програма «Дніпровські пороги», так і одним із її основних базових елементів стало направлення, зв'язане з розвитком так називаємо природного земледілля і производством екологічно чистих продуктів. На полях Дніпропетровщини наразі ведуться дослідження. Учені готують ділянки, на яких можна виростити якісний продукт. А от Олександр уже давно забув про отруєні фрукти і овочі. І підкармлюю, і оприскиваю. І от в цьому році, несмотря на те, що пізнавато на теплих грядках посаджені от ці помідори, якщо б чуть раніше ми б вже їх кушали, а так скоро-скоро вони будуть. І бачите, здорові рослини. Обов'язково мульчую під рослинами почву. Мульчую, роблю теплі грядки. От. І рослини почувають себе добре. Не приходиться я даю хімікатами оприскувати. Велике починається з малого. Такі ділянки, як в Олександра, науковці намагаються створити у промислових масштабах. Альтернативне землеробство передбачає на сьогодні декілька таких своєрідних форм зміни відносин до господарювання. По-перше, це органічне, тобто відказ від хімічних засобів, застосованих в сільському господарстві. Другий підхід – біологічний. Це насамперед біологічні форми захисту організмів рослинних від шкідників. Екоаграрії планують побудувати й екомагазини, де можна буде придбати якісну їжу. Почнемо з таких от ланцюгів, а далі воно вже охопить більший масштаб, стане системою, стане нормою, потихеньку перейдемо, а іншого шляху немає. Іншого шляху немає, бо треба думати і про ту землю, на якій ми живемо, бо на хворій землі не буде здорової людини. Анастасія Галкіна, Олександр Довгань, Вікторія Машкіна. Деталі.